Бажаю здоров'я, шановні українці, українки, сьогодні дійсно особливий день, і в усьому світі одна новина привертає всю увагу. Абсолютно переконливий результат виборів в Америці. Чітке лідерство президента Трампа. Я вітаю із цією перемогою. Взагалі, для нас в Україні в усій Європі надзвичайно важливо було увесь час чути слова тоді ще 45-го президента Сполучених Штатів про мир завдяки силі. Peace through strength. і коли це буде принципом політики 47-го президента Сполучених Штатів, Америка і увесь світ від цього точно виграють. Недаремно так часто тепер згадують Рональда Рейгена: люди хочуть впевненості, хочуть свободи нормального життя. І для нас це життя без російської агресії і з сильною Америкою, з сильною Україною, з сильними. Союзниками. Ми в цьому році говорили вже з президентом Трампом і телефоном в липні, і особисто на зустрічі у вересні, це були хороші розмови. На рівні команд маємо взаємодію, як і завжди, безперечно, цінуємо двопартійну підтримку Сполучених Штатів. По всім пунктам плану перемоги ми говорили на зустрічі в Нью-Йорку, також на зустрічах. У Вашингтоні, в Конгресі, в Білому домі і щодо оборони, і щодо економіки, і щодо майбутнього після війни ми маємо потенціал для міцнішої співпраці. Це те, що зробить і Україну, і Америку, і увесь вільний світ більш успішним. Завтра я буду в Будапешті на саміті Європейської політичної спільноти на запрошення прем'єр-міністра. Головуючого у Європейській Раді Угорщини Віктора Орбана і президента Європейської ради Шарля Мішеля це вже п'ятий саміт в цьому форматі. Перший був в Чехії, другий в Молдові, потім в Іспанії, Великобританії, тепер Угорщина. Я дякую за запрошення, і ми будемо обговорювати безпекові виклики в Європі, а також нові можливості для всіх партнерів. Буде ряд зустрічей, ряд домовленостей з європейськими лідерами. Сьогодні було багато нарад якраз про те, які результати ми маємо зараз і які можемо досягти прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Нарада щодо нашої поточної роботи і ключових питань стійкості. Говорив також з Русланом Стефанчуком. Головою Верховної Ради України щодо дій із законодавчої і виконавчої гілок влади провів також нараду з Олександром Камишиним по роботі в оборонці, нашому постачанню для фронту і перспективних речей, які можна зробити для того, щоб посилити українські позиції. Звичайно, була доповідь головкома Сирського Фронт – виконання рішень, які можуть підтримати наших воїнів. На передовій, окремо хочу сьогодні подякувати усім українським воїнам, усім нашим підрозділам, які виконують бойові завдання в Курській області. Сьогодні вже три місяці курської операції, і це наш внесок у те, щоб кожен у світі бачив, Україна може змінювати траєкторію цієї війни, так щоб винуватець війни відчував справжній тиск. Справжній мир буває досягненням тільки справді сміливих. Дякую всім, хто з україною пишаюсь нашими людьми. Слава Україні!